На Соборній площі зібралося близько 30 миколаївців з мольбертами, олівцями, фарбами та альбомами. Організатор Василь Нікітін говорить, що ідея зібрати всіх просто неба була спонтанною. Ми ж постійно ховаємося десь в майстернях, тобто в своїх якихось коморках, і не бачимо один одного. І от виникла така ідея – зібратися багато, щоб зібралося багато художників і просто помалювали, познайомилися. Будь-хто охоче може долучитися, навіть люди, які не особливо малюють, але хочуть спробувати. Ми можемо підказати, показати, можуть повторювати за нами. Сьогодні хочу проекспериментувати, з'єднати графіку та живопис. Єлизавета Усатенко дізналася про захід соцмереж. Дівчина вже 10 років займається творчістю. Говорить, коли вчилася у художній школі, такі пленери відвідувала постійно. Привела з собою і молодшого брата Івана. Зараз ми малюємо будівлю нашої міської адміністрації. Неї дуже цікава архітектура, багато деталей. І в мене буде скетч простими олівцями та чорною гелевою ручкою. В нашому місті не вистачає таких заходів. У нас дуже багато креативних людей. У нас є художня школа, де навчається багато дітей. У нас є багато дизайнерів, студентів. І тому вважаю, що треба набагато чаще проводити такі заходи. Майбутній дизайнер та скульптор Владислав Домашев малює в стилі скетч. Швидко та по-своєму зображує сьогоднішній великий миколаївський помалюй на папері. Про захід дізнався від організатора. Говорить, дуже щасливий, що в місті почали збирати творчу молодь. Ти бачиш, як малює інший, від того ти якось розвиваєшся сам. Ти береш собі якийсь його плюс і далі його розвиваєш в своєму творчості. Тому це, мабуть, найкраще, що можна малювати з кимось. Я практикую все, що тільки можна. Олівець, фарби, все, що тільки під руку попадає. Кожен по-своєму прекрасний матеріал. Співорганізатор Каріна Бударіна пояснює, пленер – це нагода покращити свої вміння, поспілкуватися з іншими художниками та навчитися чогось нового. Особливої підготовки не треба. Може бути будь-який матеріал для малювання, навіть просто блокнот і ручка. Сама художниця сьогодні експериментує зі стилем пейзаж. Вирішила зобразити міськраду та театр. До інших учасників підходить, аби допомогти у малюванні. Я думаю, що це буде постійним. Дуже багато мені хто писав у Фейсбуці, Інстаграмі про те, що, на жаль, я не в місті. Ну, літо так. От дуже хотів би прийти ще помалювати. Я думаю, можна буде зробити такий традиційний великий миколаївський помалюй. В планах щотижня збиратися у неділю близько 16-ї. Пленер безкоштовний, тому долучитися може кожен охочий. Тетяна Макушева, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв.